27 лютого у соціальному просторі Прилуцького міського будинку культури відбувся майстер-клас з технікою кавового гризайлю. Кавовий гризайль – це техніка малювання розчином кавової акварелі. Живопис кавою схожий на акварельний. Він так само є кропіткою роботою. Кольорова гама кавової палітри містить кольори від світло-жовтого до темно-коричневого. А вони, в свою чергу, чудово передають картині ефект старовини. Запрошення провести майстер-клас отримала арт-студія «Кімната». Сьогодні ми в соціальному просторі міського будинку культури, в який нас запросили, для того, щоб ми провели майстер-клас із кавового гризайлу, тобто це малюнок кавою. Гостями заходу були члени громадської організації молодих інвалідів «Фенікс». Основною метою заходу було відволіктися від буденності у теплій дружній атмосфері, ну і, звичайно ж, освоїти техніку кавового гризайлю. Під керівництвом талановитих художників студії «Кімната» гостям вдалося розкрити свій художній потенціал. Сьогодні в нас особливі гості, сьогодні в нас особливі учасники. Кожному ми з них допомогли зробити їхній малюнок, але я думаю, що він геніальний по-своєму. Як говорить заступник директора міського будинку культури Катерина Мовчан, для соціального простору МБК зустрічі з учасниками громадської організації «Фенікс» вже стали традицією. Проте захід такого плану проходить вперше. Сьогодні ми запросили до нас арт-студію «Кімната», і вони провели майстер-клас із малювання кавою, дизайн кавою. Пані Катерина висловила подяку студії «Кімната» за проведений майстер-клас, адже такі заходи дають учасникам громадської організації «Фенікс» можливість творчо проявити себе. Хочемо подякувати арт-студії «Кімната» на чолі з пані Наталією за те, що вони відгукнулися і провели такий гарний майстер-клас для наших учасників.